Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька алгебри та геометрії 9 класу. Сьогодні вивчатимемо правильні многокутники та властивості вписаних у коло многокутників. Многокутники зустрічаються нам у повсякденному житті, кожного дня. Наприклад, на екрані зображені бджолині стільники, паркет та плитка. А скільки різних многокутників є в зображених на екрані орнаментах? Які ж многокутники є правильними? Означення. Многокутник називають правильним, якщо в нього всі сторони рівні та всі кути рівні. На екрані ліворуч – приклади довільних многокутників, а праворуч – правильних многокутників. Розгляньмо основні властивості правильних многокутників. Теорема 1. Кожен правильний многокутник є опуклим многокутником. Пригадаємо, що многокутник називається опуклим, якщо кожен відрізок, що з'єднує дві довільні точки многокутника, лежить у його внутрішній області. Ліворуч зображені опуклі многокутники. Як би ви не проводили відрізок між двома точками таких многокутників, увесь відрізок належатиме многокутнику. Праворуч зображені неопуклі многокутники. У них можна знайти такі дві точки, що відрізок між ними не буде лежати повністю у внутрішній частині. Зверніть увагу, щоб многокутник був опуклим, саме всі відрізки повинні лежати в внутрішній частині, а не якийсь один. У випадку з неопуклим многокутником досить, щоб лише один відрізок не лежав повністю в внутрішній частині. Також є еквівалентні означення опуклості. Наприклад, многокутник буде опуклим, якщо відносно будь-якої прямої, що проходить через сторону многокутника, многокутник повністю буде розташований у півплощині, утвореній цією прямою. Тобто по один бік від прямої. На екрані – приклади перевірки опуклості за допомогою другого означення. Теорема 2. Кожен кут правильного n-кутника дорівнює 180 градусів помножити на n-2 та поділити на n. Доведення. Нехай кут правильного n-кутника дорівнює альфа градусів. Сума кутів у n-кутнику дорівнює 180 градусів помножити на n-2. Оскільки всі кути многокутника є рівними між собою і їх n, то сума кутів дорівнює альфа градусів помножити на n. Прирівнявши ці два вирази, отримаємо, що альфа градусів дорівнює 180 градусів помножити на n-2 та поділити на n. На екрані схематичне зображення правильного n-кутника з кутом альфа градусів. Застосуємо ці теореми для розв'язування задач. Перша задача. Знайдіть кути правильного дев'ятикутника. Розв'язання. Скористаємося теоремою 2. Один кут дорівнюватиме 180 градусів помножити на n-2 і поділити на n. n дорівнює 9. Тому один кут дорівнює 180 градусів помножити на 7 і поділити на 9, що дорівнює 140 градусів. Задача 2. Чи існує правильний многокутник, кут якого дорівнює 105 градусів? У разі ствердної відповіді вкажіть кількість сторін многокутника. Розв'язання. Припустімо, що такий многокутник існує. Нехай n – кількість сторін шуканого правильного многокутника. З одного боку, сума його кутів дорівнює 180 градусів помножити на n-2. З іншого боку, ця сума дорівнює 105 градусів помножити на n. Отже, 180 градусів помножити на n-2 дорівнює 105 градусів помножити на n. Спростивши це рівняння, отримаємо, що 75 градусів помножити на n дорівнює 360 градусів. Тобто n дорівнює 4,8. Оскільки n має бути натуральним числом, то такого правильного многокутника не існує. А тепер трохи цікавих фактів. Бджоли будують стільники, зображення яких ви бачите на екрані, за допомогою правильних шестикутників. Одна з версій учених, чому так відбувається, полягає в тому, що така форма є найбільш ефективною. У тому сенсі, що потребує менше матеріалів для будівництва. Більше того, кристалічна структура графену, однієї з форм вуглецю, має вигляд сітки з правильних шестикутників, як показано на екрані. Повернімося до наших теорем та задач. Теорема 3. Будь-який правильний многокутник є як вписаним у коло, так і описаним навколо кола, причому центри описаного та вписаного кіл збігаються, як показано на екрані. Для початку пригадаємо, що таке вписаний і описаний многокутник. Многокутник вписаний в коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Многокутник описаний навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Зверніть увагу, що ці кола будуть різними, якщо многокутник одночасно і вписаний у коло, і описаний навколо кола.
точку, яка є центром описаного та вписаного кіл правильного многокутника, називають центром правильного многокутника. Корисний факт. Для того, щоб знайти центр правильного многокутника, достатньо знайти точку перетину серединних перпендикулярів, проведених до двох сусідніх сторін многокутника. Отримана точка і буде центром правильного многокутника. Тепер розгляньмо задачу 3. Побудовано правильний n-кутник. Як можна побудувати правильний 2n-кутник? На екрані правильний п'ятикутник вписаний у коло. Розв'язання. Для цього спочатку потрібно знайти центр правильного n-кутника. Потім знайти середини всіх сторін n-кутника та провести радіуси описаного кола через отримані точки. Тоді кінці радіусів і вершини даного n-кутника будуть вершинами правильного 2n-кутника. Задача 4. Як за допомогою циркуля та лінійки побудувати правильний шестикутник? Розв'язання. З попередньої задачі ми дізналися, що з правильного n-кутника можна побудувати правильний 2n-кутник. Побудуємо правильний шестикутник за допомогою правильного трикутника, як буде показано зараз на екрані. Побудувати правильний трикутник можна, наприклад, так. Беремо відрізок AB фіксованої довжини. Будуємо коло з центрами в точках А і Б і радіусами, що дорівнюють довжині відрізка AB. Тоді трикутник, утворений точками А і Б та однією довільною точкою перетину цих кіл, буде рівностороннім, адже всі сторони дорівнюють довжині відрізка AB. Маючи рівносторонній трикутник, із задачі 3 випливає, що ми можемо побудувати правильний шестикутник. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!